Прогноз погоди на понеділок, 14 листопада. Схід сонця – 6 година 53 хвилини. Захід – 16 година 19 хвилин. Місяць у тільці – 16-та місячна доба. За народним календарем, 14 листопада вшановується пам'ять безсрібників і чудотворців – Косми і Даміана Асійських. 14 листопада вважається початком зими і перших морозів. Кузьма Дем'ян – коваль, кує лід на землі і на воді. Якщо на Кузьму дороги розвезе грязью, не варто чекати морозу до самого грудня. А якщо впаде сніг, то майбутня весна буде з великим розливом. А ось якою буде погода 14 листопада, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 14 листопада 2016 року у Миколаєві та області протягом усього дня буде триматися хмарна погода. Без опадів. Вітер північно-західний – від 4 до 8 метрів за секунду. Атмосферний тиск – 771 міліметр ртутного стовпчика. Вологість повітря – 53%. В Миколаєві нічна температура – плюс 1 градус, а в день – плюс 3. На території області – Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці – вночі прогнозується плюс 1-2, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 3-4 градуса вище нуля. Це був прогноз погоди.